Сьогодні ми зустрічаємося з зіркою українського карате, з Катериною Олександрівною Кривою, спортсменкою, учасницею європейських, всесвітніх ігор, чемпіонкою Європи, призеркою чемпіонату світу, майстром спорту міжнародного класу, здається, нічого не забув. Отже, Катерина Крива, добрий день. Добрий день. Кать, ми взагалі сьогодні маємо такі от зустрічі і говоримо зі спортсменами про різні речі, про їхнє життя, про те, наскільки там розвивається їх спортивна кар'єра, тому що я вважаю, що молодому поколінню їм дуже цікаві такі, скажімо, такі речі, такі зустрічі, і дійсно дивитись, за рахунок чого спортсмени досягають успіху. Отже, питання перше. З чого почалась твоя кар'єра і як ти бачиш її феєричне завершення? З чого почалась моя кар'єра, її можна поділити на таких два етапи. Перший етап – це дитинство. Я навчалася в школі, в гімназії. До речі, дуже би хотіла лише про першого тренера послухати. Так, звичайно. Не забудь про нього. Але до першого тренера в мене в школі мене оточували класні вчителі фізкультури. Три вчителя фізкультури. От вони були справжніми такими педагогами, які і привили мені ту любов в загальному до спорту. Там і це, ну, я назву їх. Там це мій перший вчитель фізкультури Іван Порфирович, вже покійний, Валентин Миколаївич і Оля Григорівна. От і це така трійка була, і вони мене навчили настільний теніс грати. Там я приймала участь в районних, обласних змаганнях, легка атлетика, волейбол, футбол, збиті коліна. Ну, тобто таке в мене було яскраве спортивне дитинство в школі. І вже безпосередньо в п'ятому класі, здається, я пішла до тренера з карате, Вячеслава Васильовича Андронюка, мій перший тренер. От, і ну, я йому дуже вдячна, тому що він не переслідував спорт вищих досягнень, а виконував, ну, повністю виконав завдання дитячого тренера. Він і привив любов до карате, поставив, ну, я рахую, правильну базову техніку. Ну і, звичайно, перші, я тільки можу згадати, позитивні емоції в спорті, перші змагання, перші медалі. І, ну, як доказ тому, є, я не одна його спортсменка, є, ну, так, всі. Так, ціла плеяда там у вас спортсменів. Так, всі знають. Антона Бондар, Сумішевського. Антон Бондар, Савчук Сергій, Сумішевський, Мокринчук, Таня Самсонюк. От, і ми всі вихованці. Ну, і всі якісні такі, ну, з якісною базовою технікою, я ж всіх, ну, спортсменів так бачу. Так, і нам повезло, тому що ми, от, нас правильно виховали, правильна базова техніка, і ми вже попали всі до Львова, попали до тренерів, які працюють на спорт вищих досягнень, до Ігоря Орестовича, до вас. І ви вже, в свою чергу, ліпили з нас. Ну, це хороший матеріал. Йому, от, я чому і хотів про першого тренера поговорити, тому що дійсно, ну, по-перше, в нього дуже високі такі людські якості, як на мене. І в якій дійсно, скажімо, є за що похвалити людину. Ну і дійсно він видавав дуже хороший матеріал. Таких от тренерів для початкової підготовки, таких тренерів немає у Львові. Насправді. Да. Тому оце от дійсно, так. Да. До мінімуму. От я так бачу, ти дуже спортивна була, дуже багато всяких різних цих, які, а от перші змагання свої пам'ятаєш? Так, пам'ятаю. Це якраз пройшов був рік, як я займалась, і ми поїхали до Львова на змагання. Ну, то було там по скіфу, здається. Стильові якісь. Та. Але я там, я не пам'ятаю, скільки нас категорій було, троє, четверо, але я зайняла тоді перше місце. Вау. Да. І, ну, я так пам'ятаю ту поїздку, вже зараз, прийшло скільки років, я тільки недавно побачила на Сихові готель і згадала, в якому ми жили. Ну, в тій, не власті, а як він там називався? Соната. Соната. Ну, він тоді по-іншому, напевно, називався. Ну, да, можливо, так, можливо, так мені флешбек такий був. Ну, але які емоції, от такі перші змагання, що людина от відчуває, коли от перший раз виходить? Ну, в кожному по-різному. Да, я так спокійна, а тоді то взагалі була дуже спокійна, сором'язлива. І мама пригадує, я дзвоню їй на роботу, бо тоді так не було мобільних телефонів, не знаю, якось я їй дзвоню. І кажу, ну все, мам, там, привіт, я все, перше місце. Мама така, там, боже, тішиться, рада.
І вона така була здивована, що я так дзвоню, як «Добрий день». Скажи мені, а от як ти себе, от кожен спортсмен, ну я так впевнений, він все одно, в нього є певна якась його ізюмінка, його така унікальність. От в чому твоя унікальність, як ти думаєш? Ну, дивіться, я, по-перше, я не рахую себе унікальною спортсменкою. Ти пахар? Так. Да. Я знаю. Та, і пахар, і плюс, ну, в мене таке, спортсмен, позаду нього стоїть тренер, буває там і ціла команда, і лікарі, і масажисти, і декілька тренерів. І тільки разом в такому тандемі проявляється вся унікальність. По окремо, там, і, ну, є, звичайно, кожен спортсмен має якісь там фішки, коронки і так далі, але... Це золоті слова для молодого покоління, тому що не багато спортсменів це розуміють. Ну, верніше, вони просто про це не задумуються, вони якось думають в кінці, що вони самі такі красавчики, все зробили, а насправді за ними стояло дуже багато людей. І насправді для молодого покоління, я думаю, що це буде дуже, дуже цінна порада, що, власне, результат здобувається лише коли разом. Добре, скажи мені, а от... психологічний такий аспект під час самих, наприклад, змагань. От що ти переживаєш в своїй голові? От про що ти думаєш? Тому що от по-різному люди, от я, наприклад, вчу своїх спортсменів ставити собі завдання, наприклад, в голові, тоді вони менше переживають. От для того, щоб менше переживати, що ти, от що ти крутиш в своїй голові? Ой, це важка тема. Ні, ну воно по-різному, знаєш, буває. Але просто, от може хтось, от ти підкажеш, може хтось теж ключик собі знайде. Ну, в принципі, я вважаю тебе достатньо психологічно стійкою спортсменкою. От, можливо, ти себе так не вважаєш, знаєш. Ну, тобто, от що ти там крутиш? От це дуже цікаво. Ну, дивіться, до змагань переважно там я стараюсь не дивитись сітку свою взагалі. Ну, там, щоб за ніч щось не придумати. Тобто якісь ритуали існують там, ну, так. Ну, це, да, да, так, все-таки є. Щоб нормально спати, так? Так. От, вже в день змагання дивлю сітку, там з тренером ми підбираємо тактику поєдинку під кожного суперника, але, ну, вже на цьому етапі, то на початках, так, тренер ставить також мені чіткі цілі, там, ти маєш там то зробити, ти маєш там іпон взяти, кинути, добити. І тоді я так робила, і все вийшло. А от на цьому етапі ну, я працюю поєдинку переважно від ситуації. Mm-hmm. От, є ситуація, зразу приймаю рішення і її обробляю. Тому що, ну, в своїй категорії ми вже по 10 разів зі всіма билися, ми знаємо, хто як працює. І тут, звичайно, як ти підійдеш психологічно. Ну, тобто, як я себе настрою, не знаю. Ну, якщо я виходжу на татамі і в мене холодний розум, гаряче серце, все супер. Я чітко відчуваю момент і все складається якнайкраще. Ну, дивись, все одно, от кожного спортсмена є якийсь все одно такий от емоційний момент, от емоційний всплеск такий. І от ти пам'ятаєш свій от, типу, такий от іменно найкращий, найфартовіший от, захід от, на змагання? От як тобі? От ти пам'ятаєш це відчуття? Да. А які це змагання? Ну, і чемпіонат Європи 17-му, і минулого року, чемпіонат світу минулого року. Ну, от зараз року. За бронзу, да? то, що ти відпрацювала. Ну, а ти не пробувала оцей от, стан просто пригадати? Так, я завжди стараюся його пригадати, але не завжди мені виходить. Десь якісь переживання, емоції все одно беруть верх, і, ну, вже з моїм досвідом все одно я, ну, інколи не справляюсь. Але, ну, одне я зрозуміла, чим ти спокійніше ну, якось відносишся до поєдинку, самого поєдинку, тим тоді і кращий результат. А ти взагалі от, розкладку по спортсменах маєш? Тобто от, в твоїй категорії хто з якої стойки, щоб є? Тобто, ну, от настільки там детально ти знаєш кожного так. з них? Ну, чи щоб ти їх не вивчаєш? Чи ні, ти все-таки така спортсменка від ситуації? Від ситуації більше, але все одно тренер мені перед поєдинком каже, там, вона то-то-то робить, то-то-то. Щоб, ага. Там, я мала на увазі, вважала на ногу чи там, руку. Ну, тобто, але так ти типу, не вивчаєш, бо я так знаю, у нас є там спортсмени такі, як Аніта, то у них там взагалі розкладка повністю по кожному, хто з якої стойки, що як б'є. Ну, це теж з однієї сторони круто. Просто є, знаєш, от, спортсмени, які працюють від ситуації, у нас є в збірні, а є ті спортсмени, які працюють, знаєш, від цього, не в них є нароблені
якісь техніки певні, mm-hmm. там, знаєш, от, там, наприклад, у нас Анжеліка так працює. А це правильно чи неправильно? Чи все-таки схематичність вона в жіночому коміте вона більш потрібна чи ні? Ну, так як 50, то я б не сказала, що схематичність більш потрібна, тому що, ну... А ти вважаєш от свою категорію 50, ти вважаєш її по конкурентності от серед жіночих п'яти категорій, якщо розставити, на якому місці от приблизно, по конкурентності? На першому? Так. Ну, я теж так думаю. Мені здається, от найконкурентніше зараз на сьогоднішній момент це 50-61, напевно. Потім би я поставив 68, угу. Потім би я поставив 55, а потім тільки плюс 68. Тобто я би отак, от, напевно, розподілив би. Тому що по рівню конкуренції, по тих виконавцях, які там є. Хоча у вас вже так само вже багато людей, хто вже позавершував кар'єру з таких. Ну, ні, насправді в нас тільки одна речі. Да. А так всі решта так, залишились. Бачу, фотки, вона десь вагітна вже. Всі легенди і... Ну, так, да, в принципі, так, да, всі багато чого вже це яке. Добре, а скажи мені, от, яка в тебе кінцева ціль от, в спорті? Там, заробити грошей, стати відомою, ну, скажімо, лишити в історії цього виду спорту своє ім'я? От, яка в тебе така основна ціль? Основна? От, фінансова складова, вона в тебе є? Вона на першому місці? Чи воно, чи воно не на першому абсолютно? Абсолютно не на першому. Основна ціль для мене – це доказати, в першу чергу, самій собі. Ти ще не доказала? Доказала, але я чомусь, ну, я постійно доказую. І, ну, чи я чогось варта? Дівчинка з маленького містечка. З СМТ Нова Ушиця, хто не знає. Так. От, чогось можу добитись на міжнародній арені. Звичайно, це і, ну, ми пишемо історію, але це не є така основна мета. Ну, і заробити гроші, ну, да, це на даний момент це те, що, ну, чим ми заробляємо, звичайно, але так, щоб я заробила і після закінчення мала собі там як футболісти якусь фундамент. Ну, карате це не той вид спорту, да, ми чуть не то обрали. Це взагалі не то. А то більше для душі, більше для цього. Ми всі фанати, ну, фанати да, карате. Да, да. Я тут, я з тобою повністю погоджуюсь. Скажи мені, будь ласка, а от якби ти не займалась карате, то чим би ти займалась? От який тобі вид спорту, просто от, кайфуєш ти і все. О, ти їх багато. Ну, наприклад, один можеш вибрати? Один – легка атлетика. Легка атлетика? А який вид? Біг 100 метрів, 200 метрів. Ну, а ти така спринтерша. Ну, так. Ну, я, як казала, я... Мені дуже подобається, як вони виглядають атлетично. Так. Особливо чоловіки в от якраз спринтерату. Так, вони такі, дуже гарні. Такі красавчики, так. Раніше вона ще краще виглядала, мені здається, потім трошки допінг-контроль, видно, зажали і тому це. Ну, да, да. Слухай, а в тебе були в житті такі от моменти, коли би ти хотіла, наприклад, завершити свою кар'єру, типу, все, кинути, плюнути і все, і ну, типу, там, психанути і так далі? От були такі переломні іменно моменти? Так. Я про переломні моменти. Були. Був такий момент один, якраз я поступила вже у Львів. В університет фізичної культури на спеціалізацію карате попала до Ігоря Орестовича, основного тренера. І, ну, звичайно, кардинально все змінилось. Підготовка, підходи, рівень змагань. Ну, тобто, у мене трошки перевернувся світ далеко від дому, перший курс. І мені було дуже важко, дуже важко. Але... Ну, прям хотіла завершити взагалі з карате, ні, але, напевно, не входити в спорт вищих досягнень. Да, в мене таке було. І що мені найбільше помогло, не знаю, якась, напевно, та така внутрішня сила і дитяча мрія. Це раз, а по-друге, друзі, які також з Новоушичини, з району всі тут разом. Ну так, у вас така підтримка була досить. Це ви дружили там, куча дуже, і дружити. Куча ос наше об'єднання. Дівчата, які не займаються карате, і хлопці, Андрій, Денис там. Вони підтримали. І ще був такий один момент. Якраз ми готувалися до Київ Опен. Mm-hmm. Але в мене тоді почалось, я раз в тиждень, стандартно в мене один тиждень болить коліно, другий тиждень болить спина, третій – живіт. І так по колу. І я там боялась дзвонити, казати, там, Андрій йде на тренування, кажу, Андрій, передай, будь ласка, що там, мене щось болить, мене не буде. І в один момент він такий став, психанув і каже, Кать, типу, ну, як ти маєш
чогось добитися, як ти маєш вигравати змагання. Mm-hmm. Ну, він пішов, розвернувся, пішов, і ті слова мені дуже відклались. Засіли вони. Да, дуже, дуже сильно, і вони так теж таку свою роль зіграли. От я маленьку таку ремарочку. Людину, от я не дуже вірю в генетику, в походження людини, куди, що. Я дуже вірю в то, в які люди попадаються нам протягом нашого життя. І от вони, власне, формують характер. От ця ситуація, от в мене є такі ситуації в житті, в тебе є ситуація. От бачиш, якщо би не друг, який би сказав би так, да? Тобто заставляє нас задуматись про такі речі і так далі. А скажи, от особливо от люди, які з таких, от, скажімо, там, ти з СМТ, там, да? Хтось там з села і так далі, от існує в них якийсь такий от комплекс меншовартості? Да. Є він? От проти нього треба боротись чи не треба боротись? Як його перемогти? От мені завжди було цікаво. Насправді це ж немає взагалі різниці, по суті. Да. Ми ж самі собі ставимо, виставляємо в голові. Їх же не існує насправді. Просто, знаєш, там open mind має бути. Отак от. А ми собі, придумаємо там всяку штуку, що от я звідти, то я от звідси, і оце от мій максимум, а то сьо. Да. І я пам'ятаю твого друга Дениса Сумішевського. Я завжди, мені завжди не давало воно заснути, тому що дуже талановитий хлопчина, дуже класний. І от він, пам'ятаю, їхав з чемпіонату України, в 67 кілограм виграв чемпіонат України, тримає ту медаль і каже, от я до того йшов, там куча років, там то все 50. Я це слухаю і думаю, чувак, ти з своїм потенціалом світ Європа. Світ Європа. Розумієш? А людина себе так, чик. І от вона далі не бачила, вона сама собі поставила цю штуку. От я дуже тішусь, що з них всіх, фактично, ти єдина, хто досягнув таких успіхів. Але я вірю, що вірив, що вони теж це можуть зробити. Тому що і Антон Бондар, і Савчук, і Сумішевський, це топчики були насправді. Вони дуже хорошо. Чуть-чуть, може, не вистачило цей. Скажи мені ще таку ж ситуацію. А от, наприклад, є в нас федерація велика, різна, є купа тренерів, купа спортсменів. Конфліктувала з кимось? От мається на увазі, були якісь такі конфлікти, якісь серйозні, несерйозні і так далі. Тобто, чи ти така мирна людина, ти там не любиш тих всіх конфліктів? Конкуренція є. Вона ж здорова має бути. Має бути здорова, тут я згідна, так. Але щоб. Градус цей хто піднімає? Спортсмени чи тренери піднімають цей градус? Тренери. Тренери піднімають. Тобто тренери грають свою ігру, а як інструмент, то в них спортсмени і так далі. Накачують спортсмени. Накачують там і так далі. Ні, це ж, наприклад, нормально, умовно кажучи, там моя спортсменка, я до тебе дуже класно відношусь. Наприклад, моя спортсменка в тебе перемагає. Ну я ж можу порадуватись. Звичайно. А виходить, що тренер з другої сторони, або ти, умовно кажучи, так багато хто сприймає. Але насправді просто я завжди за те, щоб ми спортивну конкуренцію сприймали як спортивну конкуренцію, щоб воно за межі не виходило, бо воно дуже часто насправді за межі виходить, і це То має бути здорова конкуренція, і це навпаки, це класно, тому що це стимулює. Але бачиш, тут різні люди є, і вони потім по-різному це все передають, по-різному там все це отаке, хоча ніхто там погано нічого не це просто. Це здорова, нормальна конкуренція, і це треба це. Тобто ти у нас людина абсолютно не конкурент. Я мирна, я вірю в добро, в мир. Тільки не в москалі. Добре. Що можна спортом? Чи можна спортом заробити? Як зараз, на твою думку, виглядає успішний український каратист? Якщо говорити про час до війни, то можна було заробити. Це, звичайно, не йде про там дуже великі суми, але так, щоб тобі вистачало на життя. Так, це цілком нормальні суми. Там і міністерство зарплата, і стипендії президента, якісь там гонорари від результатів. Від міста, від області. Так, від міста, області, від країни. Так. Я не говорю про ВКФ, бо це. Да. Дійсно, так воно є. От, знаєш, ми коли з Сашою Тонкашкором, у нас якісь збори були в Чорноморську, і от він вийшов і мені каже, дивись,
от кожен з них, от ми таке не могли собі уявити. От кожен з наших збірників на своїй машині. Uh-huh. Тобто отримує нормальну зарплату. Тобто це ті речі, які, ну я чесно тішусь, що ви змогли до того рівня вийти. Бо моє ще покоління, так куди ми про таке навіть думати не могли. То це було взагалі щось незрозуміло і взагалі. От, а скажи, будь ласка, таку річ на рахунок. От відпочинку, да? От як ти там релаксуєш, як відпочиваєш, тому що дехто спортсменів дозволяє собі чуть більше. Uh-huh. Я там про алкоголь, там про такі от речі, дехто там особа там дисципліни і так далі. От яка ти? Ну, якщо говорити про алкоголь, то ну я не прихильник цього і ну я можу дозволити там бокал якогось шампанського, Новий рік, день народження, але так то, по-перше, я завжди за кермом. Mm-hmm. Я люблю їздити, люблю розвозити всіх. Там приїжджаю додому, навіть в наушці, там mm-hmm. дівчата, така і лишаю машину. Ні, я не лишу, щоб ну я не бачу від того задоволення. От. А так, ну, ти можеш дозволити собі все, що не перечить режим. Mm-hmm. Це будь-що і прогулянки, кіно, друзі, кава, серіал, книжки. Добре, а от. Катя до війни і Катя під час війни. Це дві різні Каті? Так. Так? Да. А що змінилося? Ой, та все змінилося. Все. Ну, ти психологічно тяжко це переживаєш? Да. В тебе там, ти думаєш про це. Бо багато хто, знаєш, от ще з 14 року пам'ятаю, багато хто так відносився, що війна, вона десь там далеко. Угу. Позиція в них теж така от була. Угу. Зараз, мені здається, воно так все трохи розполюсилося. Зараз вже, так, чітко вже. Навіть я так могла думати після 14-го року. Ну, тобто, пам'ятаєш ці закидони, там бізнес робиться, а не все так однозначно, оце от любима фраза. Та, тобто, мені здається, зараз все дуже однозначно. Ну, зараз все, так. Да. Зараз тобто, змінилось. Ну, але я вважаю, що ну, це мало бути. Так. Тому що стільки, скільки оцього от було, воно має було якийсь вихід здати і так далі. Так, да, тобто, просто якою ціною і вже ну, надалі ми речі, маємо та. То цінувати і молодші покоління дітей, хоча вони вже так, діти, подивитись на як вони і блокпости будують. І вони... Складне покоління буде, і я тобі більше скажу, з сином якось їхав додому і кажуть, Тимур, а типу, як школа? А він мені каже, тато, яка школа? Ми толком в школі вже 3 роки не були. Ну, да. Ну, 3 роки не були в школі. То пандемія, то. Тому я думаю, що це ті процеси якби складно дуже цей. Скажи мені, а от ще така ситуація, якщо от взяти, наприклад, за пріоритетністю розставити, наприклад, спорт, да, потім кар'єра, не спортивна кар'єра, і сім'я. От за якою ти пріоритетністю би це все розставила? Так, як ви сказали. Да? Ну, да, наразі, спорт на першому та, місці. Спорт на першому, далі, напевно, сім'я, і, а може ні, може і кар'єра, а тоді вже сім'я. Ну, тобто ти так зараз не виставляєш собі там ті. А от ще такий момент. А що ти збираєшся робити після закінчення спортивної кар'єри? Ну і все одно прийдеться коли-небудь закінчити. Ну, от що? Які? Чим ти збираєшся займати? Тренерською далі діяльністю, чи вона тебе приваблює, чи воно так? Тренерська діяльність, так, це вона залишиться, це мені подобається. Це більше... ми говоримо про масовий спорт чи про спорт високих досягнень? Ну, наразі про масовий спорт. Наразі про масовий. Так, про масовий спорт. І, ну, і звичайно, хочу десь попробувати якусь роботу таку. От, адміністративну? Так, адміністративну, управлінську. Ну, в тебе дві дороги є відкриті і в обласне управління, і в міське управління. Ну, можеш, можна буде щось подумати. Так, і це буде однозначно, тому що після спортивної кар'єри, то потрібно буде цілком переключитися і шукати нові емоції в чомусь. Ну так, це такий складний, тому що ну, для багатьох спортсменів це такий новий виклик. І коли ти був в одному, я так думаю, що важко з двох причин. По-перше, зміни в житті для будь-кого це важко. А по-друге, в принципі, ну, ви маєте досить нормальне фінансове забезпечення, ну, мається на увазі якийсь там фундамент, який, в принципі, від нього теж відмовитись теж досить важко. Тому треба буде за пріоритетністю собі виставляти, звичайно, ну, але... Всесвітні ігри. Як готуєшся?
Що робите? Тренуюся. Ну, от, тренування зранку, ввечері, через день. По програмі, то я довіряю тренеру і зараз він з нами, більше. Він їде так само, да? Так, він теж їде на візу подавати. Спеціальна фізична підготовка. Ну, я кажу, я повністю йому довіряю. І... А в тебе нема такого, що тренер з фізпідготовки окремо? Ні. Це окремо? Ні, ми все життя, Юрій Остович виставляє так, що у нас завжди початок там, мікроцикл до якихось змагань, початок завжди має бути загальна фізична підготовка, там, крос, спеціальна фізична і вже тактико-технічна безпосередньо до змагань. Угу. От, і, ну, я і відчуваю, і плюс в мене вага. Сильно так, що я до останнього дня буду сидіти в тренажерному залі, то так мені не підійде. Так. Слухай, а як ти відносишся взагалі до таких речей, як, наприклад, ну от зараз дуже багато, да, скажімо собі, беруть окремо тренерів з фізичної підготовки, окремо з тактико-технічної підготовки. Mm. От тобі здається, це професійно чи це так? Ні, це звичайно професійно, але важливо знайти такого тренера. Щоб тобі підходило. Да, по фізичній, особливо фізична підготовка. То, людина має повністю розуміти карате. Угу. У нас є деякі спортсмени, які говорять, що фізичну підготовку можна не робити, тільки спарингувати і все буде окей. Ні, я такого не уявляю. Я теж чесно, такого не уявляю, але в нас є таке це, яке тому. Тут, бачиш, тут треба це. Ну, але потім воно все одно виливається в одне то саме, і все одно ми говоримо про те, що ми все одно це потребуємо, тому що організм... Мені здається, що от навіть спортсмен, якщо він фізично себе класно почуває, мені здається, що і тут все ок. Да. Ти коли маєш позаду, да, я коли маю класну підготовку, все чітко по етапу. В тебе від тіла залежить голова? Да. Да. Да, тобто залежить. Коли я відчуваю, що я готова, я пройшла багато, багато тренувань, і тоді я себе комфортно почуваю, впевнено, так сказати. Угу. А як десь щось випало, десь там щось, якісь нюанси, тоді вже і... А от ігри, ми зараз на Всесвітній їдемо, я не буду там запитувати, хто чого це, бо я розумію, це ж там... Це все дуже багато різних факторів є, та й не на фарт воно все щось запитуватись про такі речі. Взагалі, от ігри для тебе, вони відрізняються в тебе від звичайних змагань? От є якісь там інші відчуття, інші хвилювання, інші цей, чи тобі все одно? Ні, зараз, перший раз, як я їхала, да, тому, все нове відрізнялося. Зараз, тим більше після, там, після чемпіонату Європи, якось я спокійно. А що на чемпіонаті Європи? Що ти, як ти оцінюєш? Чи ти просто не готова була, чи щось воно, чи просто щось просто тупо не зайшло? Ні, я була готова. Єдине, що це, звичайно, бракувало зборів. Угу. Такої більш. Ну, завжди раніше про всі ті збори. Ой, збори. Ні. А тепер всі розказують, так про зборів бракувало. Що... Ні, збори останні, як там і минулого року Європа, класні збори, класно, ми всі разом, командою їдемо. Перед Європою тоді ми були в Чорногорії, тоді класно Чорногорії, дуже воно зайшло. Так само перед світом в Єгипті теж досить непогано і дало свій результат. Угу. От, зараз тут я була готова, але емоційно не вивезла. Угу. Будемо надіятися, що все в нас складеться далі. Мені дуже подобається, що ви дружите дівчатами між собою. У вас там така дуже класна така дружба. Да. І вона така щира, і така кльова. І це. Тому в незалежності від того, що там тренера собі це воду, як ви собі дружіть, тому що це те, що ви будете нести через все своє життя. А тренера це таке, вони своєю політикою займаються, їх треба просто лишити в своїй царині, нехай вони займаються, а ви самостійно своїм займаєтесь. Ми, в принципі, то вже давно зрозуміли. Так, і туди не ліземо особа. Да, це дуже правильно, це дуже класно. Ми собі теж ради дамо, тому буде все нормально. Так, у нас в гостях була Катерина Крива, чемпіонка Європи 2017 року. Я дуже пам'ятаю добре цей фінал, дуже пам'ятаю ті емоції. Це дійсно було дуже круто. І я думаю, такі відчуття хоче пережити кожен спортсмен. Призерка чемпіонату світу і учасниця
вже других, напевно, да, всесвітніх ігор, так, зараз буде, другі всесвітні ігри. Ну і я від себе бажаю, і від цієї федерації бажаю тобі тільки успіхів, перемог, і ми будемо дуже тішитися, якщо все зайде. Дякую. Все фартане. Дякую. Все, дякую тобі дуже за інтерв'ю і до зустрічі. Дякую.